У фінальному турнірі останньої вікової категорії зійшлися 8 команд навчального закладу, які на попередньому етапі змагань зіграли за коловою системою один з одним у двох групах по 4 колективи в кожній. Псельчого призерів і переможця з'ясовували у стикових матчах у відповідності до зайнятого місця у квартетах. Третіми у підсумку фінішували юні футболісти «Істи» тренера Юрія Наконечного. Срібні медалі вибороли підопічні Андрія Матвієва з команди «Камелот», а чемпіонами стали господарі майданчика – вихованці футбольної школи «Надія 147», якими опікується досвідчений наставник Юрій Богдан. Таким чином йому вдалося дуплетом вистрелити на турнірі, адже напередодні на рік молодші його підопічні також виграли подібні змагання серед своїх ровесників. Сам Юрій Григорович такий успіх вбачає у простих компонентах футболу. Фізика, тактика, техніка. На першому місці у нас техніка. Ми працюємо з м'ячами ежедневно. Ежедневно у нас 6 часов в неділю тренування, по півтора часа. Дітки витримують, вірять. Поэтому определенный какой-то у нас и есть преимущество на данном этапе. А что будет дальше, если не рассыпятся, не разойдутся, то і далі я планую, щоб ми і на Україну поіграти. Загалом же тренери, фахівці і судді відзначили факт гарно проведеного турніру на належному рівні, у ході якого усі команди навчального закладу продемонстрували непогані вище перераховані Юрієм Богданом компоненти футболу. З іншого боку, звітні змагання стали останньою перевіркою і генеральною репетицією напередодні старту чемпіонату міста, де всі без виключення колективи 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи серйозно налаштовані боротися за найвищі місця у турнірній таблиці. Хорошая подготовка к чемпионату города. Вот второй круг стартует весной, в конце марта месяца. И мы готовимся к этим соревнованиям. И много команд действительно в Дюш-7 этого возраста. И все команды на хорошем уровне.